дивлячись на життя, цікаво подивитися, такі речі трапляються, що нам важко зрозуміти. Скажіть, будь ласка, хто зараз тут сидить, який смак яблука, якого яблука, вам до сьогоднішнього дня може стояти так в пам'яті вашій? Брат Роман, важко з вами не згодитися. Я не знаю, у кого як, але у мене теж. Чого так? Можливо, за те, що колись ми жили, не було так доступно для нас мати круглорічно яблука на, так вдома, так як ми можемо мати зараз. Але коли доспівали ці папірівки, я навіть не знав, як вас на Львівщині казали, на них по-різному нас називали їх, смак до сьогоднішнього дня. Хочеться десь її знайти, але немає тут. Десь такого є щось похоже, але все одно не те. Ви знаєте, але скажіть, хто із вас оце яблуко зміг зберегти до весни? Воно не зберігається. Воно має цінний такий смак. Можливо, за те, що може перше, чи можливо, ще багато причин. Воно смачне. Воно, можливо, і має цінність органіки, як ми зараз могли б сказати, всіма вітамінами, з усім. Ну, не збережете. До весни не збережете. А те яблуко, яке дозріває, так вже ж морози беруть. Ті такі зелені в нас були. От я зараз міг би англійські імена називати. А то я навіть колись ренети, там такі зелені, потім вони червоні були. Вже як вже морози вже мають брати, їх з дерева позривали, між картошку положили, і вони там будуть до весни. Ви знаєте, чому так? Важко сказати. Але Бог створив все чудесно. Скажіть, яка з наших хазяйок оту ранню капусту, яка була рання-рання, квасили на зиму? Ніхто. Вона теж стояти не буде. Тож вона не сквашиться, я не знаю, якщо з нею станеться, чи там каша з нею станеться, чи один такий, хто знає що. Але ту капусту, яка там пізня, вже така дуже теж туди до морозів, взяли, посікли і на зиму. Дивний Бог, яблуці різниця. Капустина капустині різниця. Я зараз вже не буду вдаватися до багато речей. Тих, яких ми могли порівняти, вроді би одне, вроді би вже майже те саме, але різниця велика. Ви знаєте, я зараз хотів би зачитати одне місце з Писання, а потім трошечки далі і друге місце з Писання, і говорити про те, що які ми всі різні, але для Господа ми цінні. І Господь хоче нас всіх використати на свою славу. Що для цього потрібно? Як для цього потрібно? Важко зараз, можливо, щось сказати, але слухаємо те, що говорить Біблія. Давайте я зараз хочу зачитати з Євангелії, це з Писання до Римлян, з 12 розділу. І я хотів з 4-го, але я буду трошечки, візьму вище, за того, що, можливо, з'єднати свою проповідь трошечки з проповіддю брата Міші. Каже, через дану мені благодать, кажу кожному з вас, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Дивно, тут апостол Павло закликає людей думати у міру віри, скромно. Розумієте, кожна людина може про себе думати багато. Чому тут апостол Павло або Бог через Дух Святий положив навіть апостолу Павлу записати це? Щоб ми могли думати скромно про себе у міру віри. Я думаю, що тут є цінність.
Тому що, щоб ми могли зрозуміти трошечки те, що буде написано далі. Бо як в однім тілі маємо багато членів, але всі члени мають неоднакове діяння. Так багато нас є одне тіло в Христі. Зосібна ми один одному члени. Ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель на навчання. Коли втішити на потішення. Хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю. Хто милосердствує, то з привітністю. Ви знаєте, це каже в міру віри, скромно. Тут, я думаю, і недаром тут апостол Павло пересказав за те, що нас є багато. І ми в Христі єдині. Щоб ми не могли возгордитися, що я все. Я можу робити все. Ні, ми всі обмежені. Ми обмежені, дуже сильно обмежені. Але якщо ми всі разом, ми є сильні. Тому що Господь наділив дарами не одну людину. Якщо дав Бог комусь щось, то Він дав одне, два, можливо, до 10 талантів. Так Біблія говорить. Не всі таланти, які я зараз міг би перераховувати світу. Хтось може співати, хтось може грати. Хтось може гарно вірш розказати, а комусь Бог відкриває гарну проповідь. Ви знаєте, одного разу був я на молитві. І Дух Святий через пророка говорив до одної людини, і так мені просто запали щось ці слова дуже сильно до серця. І тут говорить такі слова, каже, я тобі відкриваю, а ти говори. А ти думаєш, що я це відкриваю для всіх? Каже, ні, ти вибраний. Я тобі відкриваю, а ти говори. Ви знаєте, зачасту Бог тобі дав. Тобі дав, може, талант, як подавати. Тобі дав талант, як головувати. Тобі дав талант, як, каже, бути в служінні. Апостол Павел тут, звісно, дає пораду. Якщо ти в служінні, роби так. Якщо головуєш, то роби так. Каже, то подаєш, то в простоті. А головуєш, то з пильністю. Ви знаєте, тут дуже важко щось додати. Але він дав зрозуміти, що ти сьогодні, який не сидиш на цьому місці, маєш той талант. Який, я не можу зараз тобі сказати. Тобі треба його знайти, те, що хоче Господь від тебе. А може вже ти і знайшов. Але використовуй його. І сьогодні, коли я дивлюся на церкву, ви знаєте, церква мені похожа як цей букет квітів. Колись ми були у Швеції з дітьми, це вже в 2002 році, і коли вони попросили мене, щоб я там сказав привітання в церкві, там треба було нам бути в церкві, я попросив дітей, щоб вони, кожен із діток, там було таке, ми жили в таке гарному місці, і попросив, щоб вони принесли кожен якусь квіточку. Ви знаєте, кожен із них побігли, у нас було 33 діток там, і шестеро наглядачів, правильно сказати, вихователів. Вихователів. І виходить, що коли ми були там, то вони принесли, представте, це букет, 33 квіточки, це був великий букет. Але вони принесли різноманітні. Хто приніс одну, хто другу. І ви знаєте, кожна квітка мала свою красоту. І так, як в церкві ми є. Кожен має своє і цінне перед Господом. Я ще дуже часто люблю церкву порівняти до віника.
такого березового віника. Знаєте, як на Україні мали подвір'я. Скажіть, якщо взяти віник, ви можете ним зробити ту роботу, яку ви робите, і він такий сильний, ну, наскільки сильний, то на 2-3 рази, ну, хватить. Ну, але маю на увазі, ви пробували його зламити? Віник важко зламити. А ви пробували його розрізати, ті провода, або над чим він був зв'язаний, і зламити кожного того прутика? Тільки раз і зламаний. Коли церква разом, а ти не окремо, ти маєш свій талант і дар від Господа, і Господь буде використовувати в церкві, і ти тоді будеш сильний. Слава. Ти будеш мати ту силу. Тому що це організм, в який підтримує і який має все, що необхідно, щоб функціонувати. Але давайте подивимося, кого ж Господь може використовувати? А це вже друге. Другий такий крок. Господь має, але кого ж Господь використовує? Ви знаєте, не всі Господь може використати. Ви знаєте, в Писанні до Коринтян, в другому Писанні до Коринтян, 4 розділі, є там цікавий такий вислів апостол Павло говорить. Я постараюся його сказати більше так, щоб не зачитувати так, більше так дослівно. Каже, ми маємо цей скарб в посудинах глиняних, щоб велич силою Божої була не в нас, а в ньому. Це, о, бачите, я майже все, є воно там. Суда глиняних, щоб велич сили була Божа, а не в нас. Подивіться, Господь використовує багато. Я зараз буду про це більше читати. Але щось перед цим хочу наголосити іменно на цих посудинах глиняних. Ви знаєте, Господь використовувати буде людину. Але одна, там є те, що каже, щоб велич сила була Божа. Господь буде використати того посудину, через яку він буде прославлений. Як він буде прославлений? Це друге таке питання. Але Господь буде прославлений. Щоб не та посудина була прославлена, а Господь. І зачасту Господь використовує немічне, посудину глиняну, з якої легко зліпити те, що йому потрібно. І Господь буде використовувати того, хто буде іменно здатний прославити його. Друге послання до Тимофія, з другого розділу, з 21-го віршика і нижче. Друге Тимофія, 2:21 і нижче. Отож, хто від цього очистить себе, буде посудена на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. А 20-й вірш говорить так. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але і дерев'яний, і глиняний. І одні посудина на честь, а другі на нечесть. І ще раз зачитаю цей. Отож, хто від цього очистить себе, буде посудина на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. А від нерозумних та від невчених змагань ухиляється, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха, терпеливим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати. Щоб визволитися від
від сітки диявола, щоб він уловив їх, що він уловив їх для роблення волі своєї. Мені дуже це місце подобається. Зараз подивіться, що в нас є вдома. Є різна посудина. Є посудина в нас, в мене золотої вдома то точно немає, я це відкидаю. Срібної теж в мене немає, але є, може, в когось і є. Але з другої сторони, що в домі є різна посуда. Є різні дома і є різна посуда. Знаєте, хто президент, хто не президент, хто мільйонер, хто мільйонер. Ну, є. В них, може, щось більше, ніж в нас. Але з другої сторони, каже, що є посуд різний. І в кожного посуду є своя честь. Представте, я б взяв би зараз, ну, можливо, було б треба було взяти, пройтися і показати. А так взяв би зараз корзинку, дерев'яну корзинку, і положив би туди яблук. І взяв би я новенький, ну, горщик нічний для дітей. І теж туди положив би яблук. І пройшов би зараз по рядах. Ви думаєте, з якої посудини в мене більше взяли б яблук? Ну, давайте так. Ну, все ж воно нове. Воно ж використане не було. Але честь в посудині є. Для чого вона створена? Ви знаєте, зараз є посудина різна в світі. Є. Ви знаєте, чи в робочому колективі є якийсь такий гриб покрашений, що він зверху хороший, ну, як тільки десь відкриє, ну, гриб і все. Ну, ви розумієте, ну, і потім і честь така в тієї людини. Але з другої сторони, я хочу сказати, є. Є посуд на честь, а є не на честь. Ви знаєте, біг той каже, о, це хороша людина біжить, в нього, значить, він добру новину несе. В старому заповіті була така історія. О, він біжить, а, він хороший, значить, хороша новина. А взагалі за ним приніс погану новину. Я хочу цим підчеркнути, Господь буде використовувати. Але каже, отож, хто від цього очистить себе? Від чого очистить себе? Буде посудена на честь. Освячений, потрібний володареві на приготування для всякого доброго діла. Каже тут для Тимофія, молодечих пожадливостей. Дуже часто людина портить свою репутацію у молодості. Колись один казав так. Спасена молода людина, спасене життя плюс душа. Спасена похилого віку людина, спасена душа. По тій причині, що якщо людина спаслася вже в 70 років, а своїх 70 років до цього часу робив, то ж знає що? Важко забути 70 років. Але сьогодні Господь говорить до нас, незалежно де ти, Господь хоче показати, і показати, до чого Він хоче навіть приготувати тебе на сьогоднішній день. Каже, молодечі пожадливості, тримайся правди, віри, любові, і тут підчеркує, з тими, то Господа кличе від чистого серця. І тут знову ж церква. Розумієте, важко славити Господа помимо церкви. Важко славити і бути чистим святим в любові, в правді і в чистоті, якщо ти хочеш бути з грязними. Ви знаєте, зараз, щоб не вдаватися в подробності, в мене є два хлопці, два сина.
Вони там гуляються на вулиці, там у нас, ну, у нас українське село. У нас в апартаментах 98% живуть українці або виходці старого Радянського Союзу. І там він гуляється, і ну, там є один його друг такий, такий трошки капризний. Ну, я не кажу, що мої не капризні, ну, капризні. Я дивлюся, як вже мій старший прийшов і точно повторяє те саме, що той робить. Я кажу, ти дивися до людей. Не встигли десь тільки дивися, як вже дивися. Точно така сама манера заплющити очі і так требувати. Думаю, о, нічого, ми з цим то справимося. Але з другої сторони, вже навчився. Недалеко пішло, але навчився. Вже прийшлося нам звернути на це увагу. Але що хочу сказати? Якщо є, каже, з миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця, ми можемо бути для світлом для світу. Я не кажу закритися і стояти, бути захованим. Ні. Ти маєш бути світлом для світу. Ти маєш працювати серед них. Ти маєш показати світло Христове. Але я кажу за близькі відносини. Дружба. І все остальне. Бо як ти не хотів би стояти на п'ятесталі десь високо, якщо ти поведешся від того і точно наберешся, то точно зверху донизу легше стягнути. І тут говорить так. Тут дуже багато порад для таких молодих людей говориться. Каже, а він нерозумних та невчених змагань ухиляється. Знаєш що, якщо почали спорити, то вже сварка буде. Раб повинен не сваритися, але бути навчальний, до лиха терпеливий. Ви знаєте, тут хороша для мене себе цінність я побачив, таку навіть сьогодні, коли каже, ти маєш бути до лиха терпеливим. Ви знаєте, як дуже часто випробовується людина. Отак, чи друг, чи хтось, який з тобою йде, до першого випробування, до якогось горя. І там випробовується все. І каже, до лиха терпеливим. Не робити навіть швидких висновків. Будьте, ну, даже важко щось сказати більше, то лиха терпеливе. Каже, щоб навчав би противників і лагідністю. О, сила характеру християнина. Або спосудини Господньої. Навчати противників з лагідністю. Хто-небудь пробував ворогові своєму пояснити щось з лагідністю? Ну, якщо ви з кимось когось недолюблюєте, або хтось недолюблює вас, а вам треба щось цій людині роз'яснити. Знаєте, важко. Але тут апостол Павло до Тимофія каже, щоб навчав противників з лагідністю. А ви знаєте, сила є в чому? Для чого він все це каже? Тут відповідь дає. Чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати? Незалежно хто буде перед тобою, незалежно де ти будеш йти, є одна ціль перед нами – нести світло Христове. Бути дітьми Божими, посудиною Божою. Показати, що є церква. І ви знаєте, тримати завжди в розумі своєму. Завтра ця людина буде в церкві. Завтра ця людина буде стояти з тобою і славити Господа. Тримати те, що взагалі це завтра людина, яка може бути з тобою в вічності. І незалежно, який він ворог. Незалежно, як він віднісся до тебе, ти є посудина Божа, яку Господь хоче використати на славу свою
І плюс до того, очистити тебе від того всього і правильно використати, щоб спасти, донести до світу цю вістку про смерть і воскресіння Ісуса Христа. А ви не знаєте ніколи, хто буде в царстві. Ви знаєте, трошки такий приклад на закінчення. Я на роботі там працюю, і тут в нас недавно, десь пару днів, так, може тижнів, наняли нову людину, яка тачки возить. Ну, ви знаєте, є різні люди. Є високі, є нижчі, є. Я нікого не принижую. Ну, і зараз не буду описувати цієї людини. Йому десь приблизно цей хлопець, йому десь приблизно, може, 16 років, там 16 з чимось, бо такий молодий ще в школі, але вже його наняли на роботу, вже в нас можна нанімати після 16, щоб тачки возити. І він тут новий, там мене розпитує, а те, а друге, а як то, ну, знаєте, розказую. І він мені каже, you know, Вадим, I'm going to be your next manager. Я кажу, о, він каже, Вадим, ти знаєш що, я буду наступним твоїм менеджером. Я такий, упс, ви знаєте, і тут, вози тачки, а хто його знає, а може і справді. Дасть Бог, ну не знаю ще скільки років йому прийдеться попрацювати, повозити ті тачки, але хто його знає, чи не буде він тим менеджером? Я не скажу, я не знаю, яка його віра. Як, для чого навіть він може бути з такої з людської точки зору вибраним? Але представте, можу до нього бути поганим, а потім мені пейбек. Розумієте? А що хочу сказати? Це. Привести в приклад, я привів це ж показати. Завжди мати цю думку у нашій розумі, в нашому серці. Що та людина, з якою ти привітався, незалежно в яких ти відносинах, з якою ти побачився на вулиці, завтра вона буде в царстві з тобою, славити Бога. Ви знаєте, одного разу приїхали ми, я приїхав з своїм братом старшим, і там ще з одним, такий на Вінницю, Калинівка є таке місто, там на Вінниці, приїхали відвідати нашого брата в армії. Ми були в коледжі, там вчилися в Коростені, а потім, коли вже приїхали і тут ждемо, ну, щоб вийшов наш брат, вийшов капітан один. З нами розговорився туди-сюди, а ми так туди з ним розговорилися. Він там на КПП сидів. Ми йому розказали, що ми віруючі, ждемо його, те все, завтра в церкву підемо. Хочемо, щоб його брата забрати завтра, чи можна. Він каже, можна, ми там вже договорилися, як ми це. А він каже, а де церква? Ну, ми йому сказали. А каже, а де? Ну, ми теж сказали. Ну, ми вже в неділю, це була субота, ми в неділю прийшли, забрали брата, той капітан проходить на КПП. Пройшов цю капітан з нами, так гарно ще привітно привітався і вийшов. А потім ми там до Калинівки треба було перейти кілометр 3 чи 4. Ви знаєте що? І йдемо ми. Зупиняється якийсь УАЗик. Цей капітан підбирає нас, підвіз. Ми ще йому там розказали, де ще уточнили, де церква. А він ще проїхався і подивився, де воно. Ну, ну, хто я, знаєш, знаєте, всяке буває, розказали, то розказали. На сьогоднішній день він є діаконом тієї церкви. А оказується, в нього сім'я, мати була віруюча, але він Господа не знав. І не знаю, чи ми брата провідували, чи то брата, може, не провідували, але те, що Господь нас використав, використав по одній. Просто. Там небагато було. Декілька тих хвилин розказали і показали. Через що? Хай Господь нас благословить. І Господь вибрав нас для слави своєї. Незалежно, яка ти посудина, глиняна, а Його хай ім'я буде прославлено через нас. Амінь.